молоді люди, істерія така. І Манхеттен, і Бруклін танцюють гопака. Менеджери Apple і вся богемна туса знімають вдома кеди та одягають вуса. Вуса в козака, шаблюка металева і навіть сама британська королева. Щоб діти не хворіли і віскі не списало, кладемо у корону шматочок сала. І приспів будемо танцювати також всі разом. Ну що, поїхали? Ой, люди, люди, істерія така. І Манхеттен, і Бруклін танцюють гопака. Топ менеджери Apple і вся богемна туса знімає вдома кеди і одягає вуса. Вуса в козака, шаблюка металева і навіть сама британська королева. Щоб діти не хворіли і віски не скисало, носить у короні шматочок сала. Приєднається. Давайте, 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 забирайте всіх охочих і неохочих, тому що у нас є ще один шматочок. Особливо з дітки, всі підходимо до нас до сцени. Ти так крутий! Просто повторюйте за мною ці рухи і за усіма. Поїхали!